Добрий день, чистовані люди, усі, ко нас позирать і слухать. То є програма «Живий русинський язик». Я ведуча Олена Копенець-Барта з Мукачева, журналіст, літератор, музикант і педагог. В гостях у нас Мирослава Копенець, фольклорна співачка, жителька міста Ужгорода. Вітаю! Добрий день, Мирослава. Добрий день, Оленко. Ми з тобою часто говоримо за русинські пісні, за співанки, за те, що нам казали старші люди, наші родичі, наші бабки, тітки, ті, що старші були, твоя мамка. Ми з тим живемо. Ми з тим живемо, то не є від нас щось таке, що ми лише позирали колись. Кіно, слухали. Днес ми будемо говорити за те, що маємо зробити, аби наша русинська культура, русинський язик не були в такому упадку, що то є щось, таке діалект, гиби і не язик, то лише щось таке, що лише на смішки можу говорити, що то є така сильна культура, сильні традиції, котрі живуть століттями. Не 100, і не 200, і не 300 років, а ще найбільше. І то не можеш так викинути із життя і повісти, що то лим просто так. Ну, ми тепер годні говорити лише за те, а що ми тепер можемо зробити, аби був той язик, аби була та пісня, аби наші молоді люди знали наші традиції і коло тих традицій, звучаючи їх, ставали ліпшими, розумнішими, мудрішими і щасливішими. Дуже ся тобі раду, Оленко. І хочу повісти, ось така тема, як живий русинський язик, для мене дуже інтересна. Бо цей язик для мене усе живий. І коли собі припоминаю своє дитинство, як вдома ми бесідували, мої родителі, та вдома лише по-нашому, я не знав, як у тебе. У мене моя мама український філолог покійна була, родом вона була із Тебава, з Валявського району. І вдома ми теж говорили по-нашому, а ще інтересно, у Тебаві так говорили інтересно не «ч» і «ш», а «щ». І коли вона приходила у Тебаву, вона говорила так, як говорять у Тебаві, потишок. Так, не говорять, не потичок, а у них так говорили. І вона старалася, вона то любила. Вона збирала фольклор. Я дуже добре тямлю, мені було десь років 8. Я пам'ятаю глиняний падамент глиняний, і я на ньому сиділа і чекала, лампа горіла. Падамент то підлога. Підлога, так. Да. Падамент був такий, жовта глина, я так затямила. То та лампа, і ми чекали, бо мама йшла вночі збирати фольклор, записи, майже курсову роботу якусь мала по тому. І вона дуже любила, много знала і співала. І в селі там многі співанки, що я знав, я тямлю такої відти з Тебави. А я, знаєш, я собі споминала своє дитинство та й юність, ось теж знала дуже много наших співанок іменно від мамки своєї. Понад 500, ото тямлю і теперка. А знаєш, коли ми так і в сні приходить, якась така фраза, і так ми деколи мені так серце защемить, знаєш, і думав собі, як ото люди передавали із уст в уста. Малим поколінням, і завто наша бесіда дотепер жива, бо на ній бесідують живі люди, котрі тепер у кожне село піде, а там як говорять, та лише по-нашому. Ясно, читати знають по літературному, та треба, прийнято, підеш десь у общество, там, де то вимагається, то будеш по-українськи говорити. Державну установу, так як вимагає закон, маємо так і робити. А я ще тепер, знаєш, взялася ще й по-мадярськи вчити, бо, знаєш, ганьба туйка жити і сусідів мати різних національностей, і не тямити, що. А тепер вижу, кілько угорці і від нас взяли, і русинських много слів, і таких понятій.
Дуже мені то інтересно. Але то я мало тему дійшла. Так І що... много пісень таких, що мабуть ритміку, я вже як музикант кажу, або мелодику в словацьку, або ритміку як мадярську, бо то є, бо то століттями було видно. Але то лиш збагачує, А то як лиш плюс Ти величезний для думаєш, нас. а як ти собі гадаш, що можеш зробити, аби, наприклад, от маленькі діти, 3-5 річні, що їм можеш дати із живого русинського язика, так, аби вони тямили, що відки вони є? Я думаю, що дуже важливо, аби дітки перебували і жили у тому середовищі. То є найважніше, аби дома говорити справді на живій русинській бесіді і пояснювати тій дитинці, що це як називати. А далі їй мало пущати. Десь у кого бабка в селі, то би дуже добре. У селі сьогодні має навчити. Ото се має навчити і от своїх цимборашок та й цимборів, та й от бабки, бо бабки та й дідики то по-нашому лиш дома говорять. Ну, та й дуже важливо, і це великий труд. Ти таке мені питання задала, що дуже на нього можеш обширно говорити, тому що то є перше і найважніше завдання тепер для кожного русина. Як ми хочемо бути русинами, хочемо сокотити своє, хочемо мати міцне коріння. Бо дерево як? Коли в нього корінь хибашний зробив, коли з ним щось стало, і дерево слабне, і листочки слабнуть, і то вже воно чахне. Якби його якось поремонтувати, лікувати, то треба великий труд робити. А коли міцне коріння, коли ти тямиш своїх предків, ти маєш уже базу, ти на ногах усі в житті твердо стоїш. Як то дуб, я собі такого дуба великого представляв. Ото є наш народ, котрий треба дуже сокотити і любити треба. Тепер, так, коли з тобою говорю, я собі тямила, є така книжка «Котик». Чому я за неї згадала? Так і тепер. Її склала і упорядкувала Катерина Дезидерівна Петричко. Вона ще жиє і здравствує. Викладала все життя у Мукачеві, в педучилищі і в інституті. І там є пісеньки і забавлянки від 6 місяців. Ніч собі. Отак. І то є така база, що вивчається, що дітей можуть вчити музиці, і мові. І, наприклад, відома та пісня, знаємо, дорослі маленько навіть і наспіваємо, бо, може, не всі знають, ко нас тепер позирать. Цін, цін, цінторія, межи нами розмарія, кілько нас, мало нас, пой, Маріко, межи нас. А я мало другу мелодію знаю, А можеш ну я? кажи. Цін, цін, цінторія, межи нами розмарія, кілько нас, мало нас, пой, Маріко, межи нас, бо ми тебе любимо, чоколади купимо. А то цукру знаєш, ай? Бо ми тебе любимо, цукру тобі купимо. Не є уж дуже Похоже. інше коє, похоже, але айбо у народі так є, і то не є уж моє недобрі, неправильно, а твоє неправильно. Воно все живоє, бо так було в одному селі так, співали в другому селі так співали, і в неї є забавлянки, там у тій книжці «Котик», з дітьми маленькими, 6-місячними рік, говорилося по-нашому, там сорока ворона, там ще якось, там щось із пальчиками, бо то дітям добре булося вчити на такому. Хотіла повісти, що раз язик має азбуку, але тут ще, може, менша май була, це ще й давніше моєм гія, коли була мала зорниця, і тут є написано і букви, і так красно по складам, не так близько, по складам, що коли дитина учиться читати, то би собі файно знала навчитися читати. І тут, вижу, у нас є, в мене є така книжка «Народні пісні подкарпатських русинов», уклали Задор, Костьо і Милославський. То люди, котрих тямлять у нас, то дуже
знамениті люди, дуже вчені. І вони дуже много зробили для культури Закарпаття. Я, наприклад, знав, як музикант, знав, аж Дезидерій Задор робив много обробок народних пісень, і він ся в тому знав, розумів і хотів, аби ті пісні були. Мені дуже радісно, що ти згадала за цих великих музикантів, які для нашого Подкарпаття так много зробили. І думаю, що ці люди, хоча Милославський то не є наш місний, він приїжджий із Великоросії, як раніше то казали, але цей чоловік настільки любив фольклор місний, що, знаєш, ходив у кожне село і записував від старих людей. І я собі думав, видиш, доколи і прийшли люди, а такі мудрі, такі розумні, від Бога мають ту мудрость, що, розумієте, що великий гріх ото ганьбитися своїми предками. Я над цим вопросом дуже думала. Ож як ото тако ганьбиться свою мамку, ганьбиться своїм няньком і ганьбиться своїм язиком. І туди той челянник, та людина, туди немає такої, знаєш, у житті такої увереності. Як, знаєш, як гиби без подержки йде по тому життєві. Бо як би не було, то ту мамку і того нянька нам Бог дав. І то великий дар. І ми маємо за то дякувати. І маємо тямити, що нам говорили наші предки. Бо і в тих співанках така мудрость. Ото можеш повісти, що настанова на життя. А це можеш якусь співанку таку тепер, би ти спала на думку, заспівати? Дуже файну таку спомнила, дуже її люблю. Я тихенько так. Як і згодна. Бо ми з тобою так бесідуємо, так повістимо ж камерно, та так тихенько, але і ця співанка якраз йде про любов до рудної отцюзнина. Дуже файно. І ось як треба ось прочувствувати. То не просто також, я люблю свою отцюзнину. Казати. Казати можеш много чого. А коли ти то у душі, попробуй зараз, а ну ж послухай. Співай. Ей, куди бись не вандровав, куди бись не ходив, обись нігда не забивав, де ти ся народив. Обись нігда не забивав, де ти ся народив. Там ще другий, третій куплет Та дуже співай, файний. бо дуже красна пісня. Обись нігда не забивав, котя повивали. Ну, Кой та співай. перший раз уповів Дуже мама, красно. котя колисали. Я собі ту дітинку, А чого? знаєш, Так співай далі. представляла собі ту дітинку, як вона позирать на ту мамку. І перший раз уповіла мама, коли вона колисала. Уяви собі, як ото образно, наскільки наш народ красоту любить. А далі третій куплет. Третій, зараз ти повім. Обись нігда не забула, котя колисали, кой перший раз повів мама, котя колисали. Гей, люлю ти співали, співала ти мати. Вона гадала, як виростеш, будеш помагати. Тобто, красота. Уявляєш собі ту що дитину. думать кожна мати Правда. на кожну дитину, ось як буде їй допомагати. Але це такої заповідь, можу повісти, така материнська заповідь дитині на будущу життя, як дитина має жити. Бо кожна мама найліпшого хоче дитині. От кожна мама мене тепер пойме, хочеться хоча б ліпше дитина жила, то та мамка, котра ти дитині желає. Хоча б ліпше. А добре було іще найліпше, було б ще добре було. А як ти думаєш, гадаєш собі, це добре би було у школах, не лише в музичних школах? Бо я, наприклад, знав, що в Мукачеві на вокальних відділеннях дуже сильно там іде напрямок нашої русинської пісні. І вони співають різний репертуар, або це обов'язково. Це я
точно Великі тямлю. молодці. Ти мені таку Штомимо, тему... а навіть у звичайних таких твоя мамка ж зробила ансамбль джерельце у свій час, яка то була 8-ма школа в Ужгороді. Ну, а як би добре робити такі якісь ведь конкурси між класами в межах ж такої простої школи, бо усе починається з того, де чоловік жиє, де та дитина жиє, де школа, дома, школа. Бо там якісь були конкурси, ці змагань, ну таке, щоб могли показати, ага, в цьому класі таку пісню. Вони її не знають, ідуть звідати. Ідуть звідти мамку, бабку, а ну яку ви пісню, бабко, знаєте? І так вони се самі чудують, йой, ми такої не знали. І в тому класі, і в тому приходять викладачі, вони самі то теж половина не знає, ну тепер як і молоді, і старші вже не дуже знають. І їм самим інтересно. Представ собі, от як би то було, бо кожна школа, хоч кожна друга, би мала такий у своєму розпорядку, як є, ну, є завуч позашкільного виховання, там таке, якби то було, таке ну, якби така традиція, вже так будемо казати, традиція. Якби то було добре, бо много пісень записано, а ще є антологія закарпатської пісні, ми знаємо, котра видана і не перевидавалася, я на кілько знав, це з 63 чи 66-го року, дуже то давно було. От, і ще много є такого, що ще можу чути, як би то було добре, аби не лише по телевізору, там, по радіо чули, а аби самі вони йшли звідати, так як моя мама ходила, йшли звідати, збирати, і ну, якось один другому щось нове би було. Тепер хочу спомнити, собі задумати, ось сказала вам слово традиція, оповіла. Традиція. Які традиції ти тямиш уже, то ти в Ужгороді родилася і жила? Я в Мукачеві, або бувала у Раківці в нашому, де наша бабка, і в Тибові. Я там бачила якісь традиції, що були на той час, коли я то мала була. А ти як тут бачила? Ну, тепер, бо ти таку дуже тему таку інтересну затронула, я теж скажу маленьку більше. Ось, навіть ту співанку «Цін-цінторі», яку ми з тобою знаємо. Знаєш, як співали? Yeah. Ото дітки були різного возрасту. І такі дуже мацицькі, і мають такі вже читаві. Знаєш, так бралися за ручки. І коли співали, ж по Іванку між нас, і все поєдно підходило. І вони такий, знаєш, хороводик чинили. І щось все воспитувало любов до усіх, ну, ко там присутствує, так? І це воспитувало любов до різних націй, які там жили в селі, бо мамка мені казала, що бавилися в'єнно, і єврейські діти були сусідами, там і наші, і то нормально було. І знаєш, подеколи слова один у другого перебирали, і то теж нормально. А які традиції? Ігрові, бавка була. Бавка була усе для дітей, і в тій бавці вонися єдно друге вчили, і в тому се розвивали. А знаєш, мамка моя вчителька була, мала 2 образування, а робила в школі ще при Союзі. То 80-ті роки, на 8-му школу, бо перед тим вона в Виноградові робила. А як прийшла в нашу школу, то знаєш, у ті времена були 3 уроки музики в тиждень. А то дуже добре, бо тепер на кілько тепер знав один раз і то. І то не є, бо то, що то 45 минут. І справді у нас такий багатий фольклор, знаєш, і мамка все старалася дітям, вже ученикам своїм, за що її дуже любили. Ось, знаєш, у неї така філософія, що на дітей не треба гойкати. Вчитель не має гойкати, вчитель їх має заінтересувати. І знаєш, то ті діти чекали тих уроків, то 1-3 класи, уяви собі. І мамка моя, значить, вчила їх як? У репертуарі обов'язково були введені наші русинські співанки і балади. Крім руських, українських, і мадярських, і словацьких, і класику. Бо деколи класику треба було. Ну, мама ще баяністка. А вчила й наші балади. Наприклад, вона так вважала, що діти у репертуарі не треба обмежувати лише дітськими співанками. Ну, скажімо так, на рівень тих дітей
Не лише примітивної діти мали знати, а й дорослі, як ото в народі було. Бо в народі давно, дитина вчує там, старші співають. І вже собі мотає на ус запоминать. І так і ту в школі мамка пропагувала. Значить, наприклад, балада під дубиною. То ізвісна на нинішній день наша русинська балада. Там се розповідає про двох голубів. Ну, ясно ж, народ через свою філософію передав, що то не буквальні голуби, а то співанка про велику любов і трагічну. І не треба дітей обмежувати лише веселим чимось. Бо деколи через той смуток душа воспитується. Воспитується у челядникові сострадання до ближнього. І знаєш, домашнє завдання, яке мамка давала діткам, а ну ж догадайся. Ну, наприклад, навчила якусь русинську баладу. Якесь сказала перше у Шмальова. Казала тобі, що діти вдома малювали кожен на такому листочку А4 малюнок, як він оту співанку видів. І знаєш, у мене вдома зберігають ото всі малюнки, я тепер принесу. І кажу, і кожен малюночок по-другому. І кожна там то та голубка по-другому зображена. Знаєш, деколи ото переникало собі та слези мися навертають, ось справді, який у нас народ мудрий. А ти мене звідала, як ото пропагувати. От треба таких ентузіастів, як була моя мама. Оби ото людина любила, розумієш? Бо ти не заставиш. Кіть ото в собі людина не має, вона не може й дати ніч. Кіть пустоє. Ну, наприклад, я не кажу, ніч не мав проти такої професії, як учитель, то благородніша професія, то Божої. Але, знаєш, учитель має бути від Бога, як то кажуть, родитись. Бо кіть людина йде на таку роботу, котру вона не любить, котра їй йде тяжко, вона і тих дітей деколи не дуже то її чистує, знаєш, бо є всякі. Так побільше би таких учителів від Бога, аби йшли на ту роботу з любов'ю, і бо діти все чувствують. Уже у дорослих у них мало вже інтуїція притупляється, бо має інтелект паше вже. А у малих дітей на першому місці ото душа працює. І змалку їх треба перевертати. Тепер знаєш, що згадував собі, думав у собі. У Мадярщині, в Угорщині, там людина, котра має якусь освіту, вона мусить, це 200, це 500 народних пісень, то входить у тот, знаєш, як, допустим, кандидатський мінімум є, от там треба знати англійську мову, то. Ти можеш собі таке представити, що там і там система Кодая, Золтан Кодай був такий у них композитор, музикознавець і педагог, котрий виробив свою систему, і та система робить, і жиє, і діти з малку, і там то учиться у то, щоб вони знали, бо то теж маленький, їх не є дуже много, і вони хочуть зберегти свою культуру, і від малку учать по тій системі, обося вони і в нотах розуміли то, і свої народні пісні. Лим за то кажу, аж кілька сотень пісень має знати освічена людина там на якійсь межі освіти. Не можу точно повісти. Як ото добре, Оленко, вспомнила тепер такого фольклориста ізвісного Гошовського. Він сам був з Львова родом, а дуже був мудра людина. Так то монографія його є, про котру я знаю. Гошовський Володимир, значить, приїжджав на Закарпаття. І ще тут і давні часи, в 60-ті, на кілька я пам'ятав. І, знаєш, я говорила з його родичами, як ото все було. У нього величезний був, тяжкий такий, то не так звук може було писати на маленькому, як тепер можна на телефоні, на якомусь гаджеті, а то величезний, не знав, кілько то важило кіл, ну то дуже було тяжко. І треба було, коли в гори пішо йти. Тот магнітофон, будемо казати. Тот звукозаписуючий. І, знаєш, пішо треба було йти в високі гори, знаходити старших людей. І одних то записати треба було раз на аудіо, а далі то все треба було розшифрувати, бо він мав образування. І записати нотами. І ти знаєш, як я знайшла ту книжку у бібліотеці музучилища, є книжка, котру він видав у Москві.
бо хотів видати в Києві. То саме монографія, про яку я казала, народні пісні Подкарпатських Айно. русинів. Хотів видати в Києві. Це я знав від родичів його. А вони повіли, кіть поміняєте там оті фонеми, бо нам отося не любить там, бо він записував дуже точно. Знаєш, так як народ говорив, наприклад, буква О закрита є така, або буква И. Він ото все писав. Він не перечинював на таку граматику класичну. А вони йому кажуть у Києві, ось поміняйте там оті фонеми, а й скоротіть. Ми скоротимо то половину, бо то не треба друпове. Ну як так може? І в Москві вона була видана. Туди видали в Москві, але що дуже радосно, аж більше 360 співанок там є. І все дуже точно записано. Я коли то відкрила, знаєш, там муреньки по мені пішли. Аж яка там мудрость. Бо ти знала, що юридично такі дії, такі роботи, вони мають і юридичну сторону. Кіть когось десь щось чув, когось десь співав, то ще ніч. Навіть кіть він се навчив ту співанку, то теж, ну, співаєш. Оби то мало юридичну, таку правильну, не то що оцінку, а як факт, юридичний факт, котрий має місто, має бути записано, де, коли і від кого та пісня була записана. Там, наприклад, Попович, Марія, 21-го року народження в селі Великі Лази. Наприклад, записано в 43-му році. Отак, як я говорю. Інакше тепер мусимо, хочеться оповісти і за пана Мокану, котрий збирав у Рахові, котрий збирав фольклор і, на жаль, дуже багато років назад щось украли, ту його фонотеку, огромна була, і то була для нього велика Михайло Мокану, по-моєму. Я чула. І то було великою, бо він тим все життя над тим працював. Ми не можемо не спомнити тих людей. І ще хочу повісти, що ми не завжди говоримо про русинський язик, аби якось укремішкуватися, як якось кажуть, ось ми там не туди. Ми живемо в Україні, то є наша держава. Ми такі, але мало іншаки. Ну то ми не є аж зовсім іншаки, як кажуть, ублуди. Такого не є в нас. І учимося тут і мови, бо у нас специфічно дуже таке місто. Такого ніде не є. Такої концентрації різних, усяких народів, як у Закарпатті, де позирай, там не є, може, і 200 кілометрів до Рахова, майже ось не є. Там живуть зовсім другі люди. Не можемо казати, ось вони не закарпатці. Не закарпатці, ну, бо то зовсім інше кое. Розумієш? Колись я читала і говорять маленько інше, і фольклор у них є. Все. Як ми можемо казати, ось того не є? Так воно є. Я читала інтересно, що колись кельти жили, ще давно. Бо знаходять і коло Берегова, там оті розкопки, там, ну, всячину, доказательства того. То європейський народ. І з чим думала за то ж, видиш, у нас тут і не було такого, не сохранилося записів про то, допустимо, многобожие, як у центральній Україні. У них все має то сохранено. У нас якось було сюди ближе до Європи якісь оті тенденції. Та й, знаєш, сила велика в тому язикові, бо подумай собі, ось, справді то, що ти кажеш, тільки народів, а все одно наш русинський народ сохранив якимось чудом, так сказати, тот живий русинський язик, котрий дониз є на кожне слово, бо кажуть, ось діалект. Та у діалекті не буде на кожне слово аналога, ну і такого справді дуже давнього. Бо я ще зараз общався з іншими розумними людьми, теж дослідниками. Та кажуть, що у нашому русинському, котрося в Закарпаттю зберегло, такі навіть обороти
як були ще древні в Русі, київські в Русі. Для них то дуже странно. Старослав'янізмів є І багато. ще навіть не слав'янізм то називають вони, а ж давньоруська, і ще до того, як церковнослов'янської се появило. Оті обороти, наприклад, як вона сказала, воліла бих, ото ніде не є. І кого то, навіть перекладе, що таке воліла бих? Откуда ото частка? То дуже, дуже інтересно. По-англійськи would be better. Видиш. А там так. Да. Складні часові форми. А тепер такого мені не є нігде. Наприклад, 2 букви. Но. Як у нас тут кажуть? Там, де сяк кажуть. З різними інтонаціями це слово, воно може замінити ціле речення. Таке є хіба лише у китайській мові і у тих мовах, у корейській. Там одно й те же слово сказано з різною інтонацією. Ми не будемо знати, ми вроді про все правильно, але то зовсім не то. Наприклад, кажу сяк. Ти розумієш, що означає? Чужий такий чоловік, що тут ніде не жив, він буде казати, буде думати, бо є таке або, а тепер. А то означає, як ти це вганеш? Ота, як я тепер повіла. Та я розумію. А я повіла, скажи в реченні. Не в реченні. От іменно, що не в реченні. От це одно слово заміняє речення. Так відчував, чувствував, що ти маєш на увазі. та й той Нічого кажи. собі. Так. Може бути так, а може бути ціле речення. Но тепер увижу, що будеш далі чинити. Все но. А ви таке, що означає? Речення можеш повісти, що не чекаємося кого з тебе. Розумієш? Ціле речення. А я повіла 2 букви. А от, наприклад, Ясно. розумієш? Ми то розуміємо, нігде, мені це видить, що у всіх слав'янських мовах такого нігде не є. Або 2 букви, одно слово, могло замінити ціле не словосполучення, а таке ціле речення. Може бути, Так, переходимо до другого питання. Так є? Ні? Да. І селем'я 3-4 ми тепер повіли, а його може і 10, і 20. Ото в живій бесіді чути. В живій бесіді, то ще треба знати, що та інтонація іменно з цим словом передає у тому. Навірно, такое не є ніде. А з чим собі припомнила? Тепер теж спілкуюся з тими, що подавні в Русі спеціалісти, та кажуть, що колись було носовое «н» у тих русинів, котрі ще майдавні. Носовое «н». І я тут же думаєш, не спомнила, де у нас носовое «н» збереглося, у нас тут, у Подкарпаттю. Фірганк. Коли ми говоримо фірганк, то «н» робиться як «н». Попробуй застав українця і це вимовити. А я тобі повім, відки, то є з угорського. Воно у них не є асимілює. Є «н», у них є «н» і є такое «н». Або легкое «н». есе Оленко, я не думав, що з угорського. А з якого? Або у слові «тингериця». Теж із звуком «г», ото «н» асимілюється і робиться таким «н». Тингериця. Так, і «л». У нас є «л», лазиво. А є ще таке, наприклад, моє ім'я Оленка. У нас не кажуть Оленка. У нас не кажуть так. У нас кажуть Оленка. От послухай. Ото це справді, ці 2 звуки асимілюються, зливаються. А це в угорській мові таке є лейцівеш. Не є «л»,
а м'якоє Л. Ми говоримо, ми за то не думаємо, Айно. але філологи, вони знають добре, відки що. Я не є великий Це інтересно, це з давньої Русі, це з угорської. Ну, не знаю, я не можу казати, бо я то не є глибоко вивчала, але то, що в угорській мові є, то я точно знав, і що угорська мова тут близька, то теж точно знав. Розумієш? Але збереглося, видиш, і не кажемо, я деколи прошу своїх там цимбурів, українців, уповіш, тингериця. Бо кажуть, не тингериця, посеред тингериця. Не годин, так застарає, раз доповісти, а пак забудеся і знову. Тяжко їм бо то таке є. Кожна мова має свої, допустимо, в англійській мові є, у французькій теж, в них теж є, у романо-германській, там теж багато чого спільного. І з чим хотіла заєдно, то ми тепер говорили май за виховання, за співанки, ми се до співанок іще можемо і вернути. Но які риси, не риси, як би то повісти файно, що чим наші люди якісь іншаки в труді, у роботі. Кажуть, ось таких наші люди, та як наші, йому треба, аби городина була, не просто, аби вона загорожувала там, не знаю, як то, участок, пеликвать, щось не знаю. Дараб. А то має бути таке красне, а ще ліпше в сусіда, а ще там щось має бути. Ну то в нас таке є, і то нігде, то не може. Наші люди любляться трудити, і люблять гостити. Дуже в нас кухня закарпатська, іменно кухня така, вона теж такої ніде не є, бо я кажу, що закарпатської кухні не є. Чому не є? Раз тут є народ, значить вона є. Даш то з тої кухні, даш то з тої, даш то з тої. А своє, а пасуля з капустою, все чисто русинською. То, що вже верховина, да, то вже таке. А ото все підбивано, бо давно їли натуральну сметанку, молочко натуральне. Не такої тепер у болтах продають. А ще хочу, тепер прийшло на гадку, у нашому селі є таке, то може не всі знають, у Закарпатті лише у 2 селах такої є. Десь у Тячівському районі я чула, Начинка. Начинка. І у Раківці, у Великому Раківці, відки наші, мій батько і твоя мамка, чому би за то не казати, коли то є, і то дуже рідкісно. Я мав на увазі, що рідкісно, допустим, пасулю ми їмо хоч де, а таке лише там. І мені розказували старі люди, що дуже парадно, що лише на свадьбах давали. І я собі так думав, навіть колись буду мати гостину вдома. І не в тому там, що кілько упива, а іменно щось таке мені хочеться своїм гостям, що, як кажуть, фамільна страва, да? Фамільна, ну то з того міста, звідки мій батько, наприклад, да? І зробити ту дзяму і начинку із цирганим м'ясом. Знаєш, якою то цирганою? Таке. Що з нього, то, що вже... циргають, То не просто, ми з тобою тепер не за кухню говоримо, як їсти, варити, тепер рецепти не кажемо. Ми їм кажемо, ото таке є, і ми знаємо, коли в Варшаву приходять якоїсь там, не знаю, когось здалека, то вони знають, що є. І то треба, знаєш, молоді жони, 20 років, вони знають, ото йде далі. Правда? Чому я їм за то вспомнила тепер, говорю, бо знав, ото йде далі, воно не загибло. Воно не загибло. Мусимо за то говорити, щоб русинський язик був живий, треба на ньому і писати. Не лише говорити, а й писати. Треба знати, але тут якась зорниця, така має 30-го року, буквар, можемо казати, да? Тепер, коли навчитися читати, то може треба і писати.
Колись я вчинила, і в мене та стаття слово «занянька», от то у нас так кажуть, не якось інше, а «занянька». Такої людини, що вже мала за 95 років і дуже много споминала, як ото було, як ото було. Дуже сильні традиції у Закарпаттю були слово «відця й матері». Ай, ну. І десь воно є і тепер, і ще Правда. десь є, де є, та й там є, де не є, там не є. То дуже було, то і не то навіть і не говорилося. Закон. Ось то був закон. У сім'ях було много дітей, тепер вже ми хочу повісти, що тепер якась до того, як кажуть, тенденція така росте, що дітей більше стає, якось, я так чула між людьми. Значить, то кріпка сім'я. І слово батька, то усе. І батьки, контроль був за навчанням, за вихованням, за танцями, за всякими тими серенадами, що були на той час. Було таке, і за це хотіла вспомнити. 1 мая серенаду. І дотепер. Ай. Айну, мукачу. Я що хочу казати, що ти так у розмові, у бесіді спомнила за труд. Та справді, майже за то було слово нянька, мамки такої важної. Ож не мали вони час аж так дуже говорити з тими дітьми, бо все в роботі Все були. були в роботі. Усе в роботі. І, ну так, оби не нервозили. Тут діти, бо діти всякі бувають, і бітангувати всякі. Уповів, значить, маєш учинити, маєш це послухати. Бо то все спрощує. І не треба на тільки то переконувати когось. І тепер родителі звикли так говорити із дитиною і годину, і дві, і А, щось бо він не поясниш. хоче. А дитина і так не розуміє, бо не хоче розуміти. А то мусили розуміти, бо повну роботу мали допомагати родителям. Уже у 5 років там малого. щось. Усе в труді, наш народ усе в труді. І кить робить, та справді, любу роботу робиш, а хочеш учинити, аби було качественно. Ну, я по собі знав, і знав по своїх русинах знайомих, вже кить до чогось береш, та робиш вже добре, стараєшся, або туди не берешся. Кить вже взяв, та вже вчини добре. То мені се видить, що генетично так у нас, у русинському такому характері, то є вже заложено, що ми хочемо робити добрі. І з чим думала за те, що сказала за родителів та дітей. Ось училися справді діти найбільше, може у бабок дідиків, у них найбільше було часу та й того настроєння десь поговорити з дітками. Мені це так видить, хоча, може, я неправильно розсуждав, не знав. А й ото, що з фольклора се много вчили. Бо у нас фольклор філософська лірика. Чим я хочу зробити акцент, я це питання іслідувала, я це цікавила дуже цим. Я коли беру зборник наш русинських співанок, просто собі припоминав то, що знав від мамки. У нас великий пласт співанок, ото є філософська лірика. Причому, знаєш, Оленко, так червону ниточку проходить світла печаль. Бо, знаєш, через печаль, коли душа тренується, учиться до того сострадання. Як ми будемо знати, що таке когось пошкодувати, когось посочувствувати комусь? Кіть ми собі ту картинку, образ не уявимо через ту співанку. Так легше. Коли через ті метафоричні обороти у співанках, не все буквально. Про любов. Можеш вспомнити, правда, що можу, є така свальбова. Ой, зацвіли фіалочки, зацвіли. Зараз ти розкажу. Та всі гори й долиночки покрили. От що зросла людина, що дитина, коли ото чує та уявляє собі таку файну гору, таку синю, синіється так здалека позираш, і такий, як синій, такий туман. Я собі так, як таку вуаль представляв здалека. А художники ту співанку собі
уявити, наприклад, людина талантлива до малярства, годин то такої зобразити. Ну, то вже майже Ясно, пейзаж що- у слова. Ясно, що і видить, а ще коли співанку А учить. далі? Та лиш одну доріжечку лишили, обо по нім молодята ходили. Уяви собі, якою то файною. Уявляєш, тут путик собі такий тоненький, і когось позирать і думать, ну там би мали молодята, лиш хоч по такому файному. Мало ти заспівав один Ну, куплет. співай. Ой, зацвіли фіалочки, зацвіли, та всі гори й долиночки покрили, та всі гори й долиночки покрили. Як мелодія тобі? Дуже. Я знав цю мелодію, бо мій батько теж мав обробку цієї пісні. Айно? Да. Бо я ніде не І чула. я А от ти маєш того десь чула, то не мав, але я знав, що він співав ту пісню. ото. Я цю мелодію Ну, пам'ятала, обробку я тямиш? знав, що він її співав, так як і ту по під гору вітер. Я мав на увазі, це тямиш його обробку. Це його Та я- набися то відтворити. Ні, його Уже не обробку я не тямлю, але я точно Але- знав, що я чула, як він цю пісню співав, і щось із хором, я ще маленька була просто. Бо це і моя мамка любима була співанка, Я та знав, зато що думав була. собі, що Ну і воно- так по під гору вітер віє. Ну то тут Може, тямиш обробку. Тут тямлю, да, тут тямлю, і він мав там на 3 голоси, і я зробила свою версію, то, що ми Ну, з да. тобою на концерті співали в філармонію. Попід гору вітер віє, Там дівчина ружу сіє, ружа сходить, до милої легінь ходить. ти, дівчино, серце моє, Снило мися личко твоє, не так личко, як ти сама, на папері мальована. твоя мати чарівниця, ще й велика розлучниця, розлучила рибку з водою, тепер хоче мене з тобою. Попід гору вітер віє, там дівчина ружу сіє, ружа сходить, до милої легінь ходить, ружа сходить, до милої легінь ходить. На цьому закінчуємо цю програму нашу «Живий русинський язик». У гостях у нас була наша співачка Мирослава Копинець і я ведуча Олена Копинець-Барта. До зустрічі, будьте здорові!